Серед кандидатів на пост мера Харкова лідирує Ігор Терехов. Про це йдеться в результатах двох соціологічних досліджень, які нещодавно провели Київський міжнародний інститут соціології та компанія «Социс». Які виводи можна зробити по цим двом дослідженням? Ну, во-первых, це головна така електоральна новость. Заключается в том, что констатируется четкая тенденция роста рейтинга у Терехова. И при этом значительное падение рейтинга у Добкина. А учитывая то, что рейтинг Добкина уже приближается к рейтингу Светличной, и то, что у него есть высокий антирейтинг, то его выход во второй тур уже не кажется таким явным. Рейтинг секретаря Харківської міськради Ігоря Терехова, згідно дослідженню, складає 36,5%. На другому місці – екс-нардеп Михайло Добкін. У нього майже 22%. На третьому – екс-губернаторка області Юлія Світлична. Її рейтинг – 15%. За останні кілька місяців особистий рейтинг Терехова виріс вже в 1,5 рази. І от якщо така тенденція буде соблюдатися, а при видвиженні його от партії «Блок Єрнасу Успішний Харків», він вже буде составляти порядка 40%, то вполне вероятен сценарій того, що вибори пройдуть в один тур. Зростання рейтингу Ігоря Терехова фахівці назвали цілком закономірним. Учасники круглого столу «Харків у дзеркалі соціології» звернули увагу на те, що харків'яни позитивно оцінюють розвиток міста. І при цьому скептично ставляться до подій в Україні в цілому. Загальна картина електоральних настроїв харків'ян виглядає так. Анна Олегова та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».